роботи було укладено 26 травня договір, і на сьогоднішній день роботи проводяться. Значить, для виконання цих робіт Держгеокадастром юристи групи були надані вихідні дані. До речі, в других областях ще тільки тендери граються. Ми йдемо, скажімо, по графіку, по плану, який затверджений до цього договору. На сьогоднішній день виконуються роботи на загальну площу 25,7, з них це 7666 землі сільськогосподарського призначення та 18 тисяч гектар – це землі лісогосподарського призначення. На сьогодні здійснено державну реєстрацію, внаслідок виконаних робіт, здійснено реєстрацію 79 земельних ділянок, які внесені до Державного земельного кадастру на загальну площу 1621 гектар.